Життя наново із 9 дітьми розпочала родина Андрюхових у Черкасах. Ірина та Євген – батьки, вихователі дитячого будинку сімейного типу. До початку повномасштабного вторгнення жили у Марганці. Та коли поряд почалися активні бойові дії, виїхали з міста. Як облаштувалися на новому місці – подивіться. Я вас запрошую до нас в гості. У вітальні дитячі плакати, кульки та букети. У Ірини днями був день народження. Цей букет з Барселони, доньки 24 роки. Вона теж мені кур'єр приїжджає. Цей дім схожий на рукавичку сказки. На невеликій площі мешкає 9 дітлахів та 2 дорослих. Місця маловато, але це кімнатка, де проживаю я. Далі. Проходимо далі. На кухні вже зранку гамірно. Каріна пече шарлотку, на кухні почувається впевнено і готує із задоволенням. Каші, супи, почти все. Взагалі випікати, крім хліба. У кімнаті Валерії на стінах медалі та грамоти. Після переїзду до Черкас дівчина захопилася айкідо. Рідні радіють кожному її успіху. Дружимо. Іноді бувають суперечки, але ми одразу розуміємося. Є з ким пограти вдома, коли дощ чи скучно. Про названих і рідних синів та доньок Ірина може говорити годинами. 15 років тому у сім'ї прийняли перших дітей. Про це просила молодша донька. Нині вже 11 дорослих вихованців живуть окремо і з кожним досі підтримують стосунки. Час летить швидко. 2-3 роки вони підуть самостійно, щоб вони були готові до життя. Тому ми всі разом вдома, ми готуємо, ми все робимо разом, ми святкуємо разом, ми вбираємо разом. Зараз на вихованні у цьому дитячому будинку сімейного типу 6 дітей притулку та 3 онуків Ірини та Євгена. Вся цінність вона в родині. Це не де-небудь, коли є батько, мати. Вони не рідні, але вони зробили себе рідними. І оце мені, звісно, дуже подобається. До повномасштабного вторгнення родина мешкала у Марганці. Та коли бойові дії наблизилися, вирішили виїздити до Черкас. І хоч у місті сім'я вже більше року, діти й досі звикають. І їм складно. Це, знаєте, як цвіточок вирвав, пересадив туди, І вони поки адаптуються, вони поки складно на психологічному, фізичному, на будь-якому рівні. У Черкасах родина Андронових планує залишитися і після перемоги України. Нині орендують невеликий будинок та сподіваються, що з часом зможуть переїхати у більший. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».